Мої вам вітання, мої добрі і щирі друзі. Ми на каналі «Сім Ноцвята», я Марина Полончак, щоденно з вами. І сьогодні 18 червня, іменинниця Маша Верман. І з днем народження, Машенька, вітаю вас, любляча сестричка Вірка з своїм чоловіком Мішею, також племіннички Оксанка та Інночка, і Чехії, та, звичайно ж, любляча матуся Софія. Моя улюблена і дорога сестричко, каже вам сестра, вітаємо тебе усією родиною і хочемо сказати, що ти наша світла і добра людиночка, яка обдаровує усіх нас своїм теплом. Сьогодні твоє свято, і ми всі бажаємо тобі величезного жіночого щастя, міцного здоров'я на безліч років, щоби твоє серце завжди раділо та ніколи не засмучувалося. Нехай навіть у найважчі дні, якщо навіть такі і будуть у тебе, буде легко на душі, бо ми всі з тобою поряд і всім серцем тебе любимо. Коли була дівчатком я малим і заплітала бантики в косички, бажанням переймалася одним: купіть мені сестричку. Збулася мрія сонячна моя. Сьогодні я сестричку обіймаю. Ти є у мене, а у тебе я. І світ без тебе я не уявляю. Дві сестри, два серця, дві сестри, дві долі, хай життя сміється соняхам у полі. Схожі ми і різні, та одна родина, дві сестри, дві пісні, а любов єдина, любов єдина. Найкраща моя подруга – це ти. Я так пишаюсь старшою сестрою. І що б не сталося, знаю, ми завжди одна за одну станемо горою. У зеркало дивлюсь, не згоди вітер нас не перестріне. За світ